Пане, підкажіть, будь ласка, чому останнім часом так різко падає рівень води у ставках та водоймах? Ось, наприклад, упав рівень води аж на 1,10 м. І чому взагалі пересихають джерела, ставки, колодязі, водойми та річки в Україні? Не повіриш, але більшість українських ставків та водойм пересихають не через спеку. Причина набагато глибша і починається під землею. Причина перша порожнечі під землею. Коли ми качаємо нафту, газ, вугілля чи видобуваємо граніт під землею, залишаються пустоти. І ґрунтові води просто йдуть нижче у ці пустоти. Ставки втрачають живлення і висихають. Ми буквально викачуємо воду разом із корисними копалинами. Причина друга рослинність біля водойм. Дерева це добре, але навіть добро потребує міри. Верби, тополі, камиші та осоки щодня обирають тонни води. І коли їх занадто багато, ставка просто не вистачає на всіх. Наприклад, одна верба за день може випарувати близько 250-400 літрів води. Також важливо пам'ятати, що дерева обирають ґрунтову воду та випаровують її, діючи як потужні насоси. Але коли дерева зрізають, вода випаровується ще швидше. Справжнє замкнене коло. Причина третя – людський фактор і греблі. Іноді всього лише один володар або орендар водойми, яка спускає свій ставок по течії нижче, може стати причиною зникнення води у багатьох водоймах вище по течії. Одна неправильно відрегульована гребля і десятки кілометрів річок стають болотами. Причина четверта – старі гріхи меліорації радянських часів. У радянські часи тисячі болот осушували, щоб садити картоплю та пшеницю. Рівень ґрунтових вод упав, а з ними і багато природних водойм просто зникли. Сьогодні ми розплачуємося за ті грандіозні проекти. Причина п'ята – занедбані ставки. Ніхто не чистить дно водойм. Джерела забиваються мулом, вода стоїть, цвіте та випаровується. І просто зникає під сонцем. Причина шоста – свердловини. Ти думаєш, твоя свердловина – це дрібниця? А таких сотні тисяч. Заводи на зразок Кока-Кола у Димирі качають десятки тисяч кубів щодня. Рівень ґрунтових вод падає, і поруч пересихають ставки, колодязі і навіть річки. Причина сьома – підрив Каховської ГЕС. Це не просто трагедія, це екологічний шок, який змінив водний баланс у південній Україні. Після цього вода пішла не тільки з Дніпра, а й з багатьох малих приток на півдні України. Причина восьма – зміна клімату. Менше дощів, більше спеки. За останні 40 років кількість опадів в Україні впала майже на третину. Дощі колись живили ґрунти, тепер просто не приходять. Це не просто менше води, це екологічна катастрофа. За останні 50 років Україна втратила сотні річок. Цілі екосистеми зникли з карти. І якщо ми не змінимо підхід, зникне ще більше. Може здатись, це просто спекотне літо, але насправді це клімат, який змінюється просто зараз. Причина дев'ята – урбанізація. Міста та передмістя ростуть як гриби після дощу. Бетон та асфальт розповсюджуються всюди. Дощ не просочується в землю, він тупо тече в каналізацію. А значить, земні води не поповнюються. Ми крадемо воду у природи, навіть не помічаючи цього. А ви знаєте, скільки води споживають міста та селища? Так, наприклад, Київ за один рік споживає об'єм рівний 5-6% від всього Київського водосховища. Ну і 10-та причина – моя улюблена – бобри. Звучить дивно, але менше бобрів – менше води. Вони будували природні греблі, які утримували вологу та рівень води. Тепер бобрів поменшало і місця пересихають, бо нікому слідкувати за греблями. Причина 11 – вирубка дерев. Дерева дають тінь та прохолоду. Без дерев вода швидко прогрівається і випаровується. А ґрунти краще пропускають ґрунтові води углиб, позбавляючи поверхню додаткового джерела поповнення. Причина 12 – прогрес, парові машини та електроенергія. Раніше водойми відігравали значну роль у діяльності кожного середньовічного села. Раніше в кожному селі був став або декілька водойм. На кожному з них був млин, де робили борошно, у ставу вирощували рибу та прали білизну. Тому за ставами доглядали, чистили, поглиблювали, слідкували за греблями. А тепер у кожному домі є пральна машина. Борошно та рибу можна купити у найближчому супермаркету. За водоймами ніхто не доглядає, що й призводить до таких результатів. А на цьому все. Якщо у тебе є свій варіант того, чому зникає вода із ставків та водойм, пиши у коментарях, буде цікаво прочитати ще з десяток альтернативних версій. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. І нехай у ваших колодязях та водоймах завжди буде достатньо води. До скорої зустрічі!